Починаючи з липня 2017 року, уряд запровадив нову послугу підтримки сімей з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. Послуга передбачає тимчасовий догляд виховання та реабілітацію дитини в сім'ї так званого патронатного вихователя на період подолання дитиною та її батьками складних життєвих обставин. Введення цієї послуги дозволить як забезпечити реалізацію права дитини на виховання в сімейному оточенні, так і сприятиме поступовому скороченню мережі притулків для дітей, центрів соціально-психологічної реабілітації, шкіл-інтернатів, тобто закладів, де дитина перебуває без батьківської опіки і тепла. Аби стати патронатним вихователем, охочим громадянам потрібно звернутися до соціального закладу за місцем проживання із відповідною заявою та переліком необхідних документів, які можна знайти в соціальній установі. Після цього впродовж 2 тижнів кандидат проходить навчання в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За умові успішного проходження навчання вони отримують довідку та рекомендацію здійснення патронату над дитиною у себе в помешканні, мусимо зауважити, що патронатний вихователь – це є член міждисциплінарної команди. Він не буде працювати сам. І свої дії щодо догляду, виховання і реабілітації дитини буде узгоджувати зі спеціалістами, які будуть дотичні до відповідного випадку. Патронат над дитиною не здійснюватиметься на волонтерських засадах, наголошують представники соціальних служб. Згідно урядової постанови, патронатний вихователь для забезпечення відповідного догляду за дитиною отримуватиме 5 прожиткових мінімумів. Крім цього, 2 прожиткові мінімуми отримуватиме безпосередньо дитина. Патронатні вихователі отримують 5 прожиткових мінімумів за послугу, яку вони надають за патронат над дитиною, яка опинилася в складних життєвих обставинах. У свою чергу, в державному бюджеті, крім того, передбачені кошти для того, щоб батьки належним чином, патронатні вихователі належним чином могли виконувати свої обов'язки по відношенню до дитини. І так само держава передбачає 2 прожиткових мінімуми відповідно до віку дитини, яка влаштовується в сім'ю. Перебувати в патронатного вихователя дитина може до 3 місяців із можливістю його продовження до півроку. В Україні патронатним вихованням вже займаються 10 сімей. Оскільки послуга була нещодавно введена, сьогодні на Закарпатті патронатних вихователів поки ще нема.